Сьогоднішній день у Тернополі розпочався із шоу. Близько 8 ранку під стінами міської ради зібралися обурені тернополяни. Вимоги до мерії у них були різні, в результаті пікет вилився у бійки та розбої. Гнів обурених людей, які зібралися вранці під стінами мерії, будив місто зі сну. Пікетуючі вимагали не забудовувати спортмайданчики, парки, внормувати тарифи на проїзд у громадському транспорті тощо. Причому сварилися навіть між собою. Я вже не боюся нічого. І що я можу сказати? Де живу? Я тернополян. Половина є. Я тернополян. Оскільки пікет відбувався водночас із початком сесії, громада хотіла зайти в сесійну залу міськради. Оборона мерії запропонувала вибрати 10 активістів, яких би впустили всередину. Та в результаті натовп скандував «Ганьба» паралельно з трансляцією сесії та вривався у приміщення. Якщо частині активістів таки вдалося вірватися всередину ради, то інша залишилася виливати свою агресію на дворі. Ти поняв, чого вони чекали? Міліція, яка охороняла міськраду від навали, вилучила в одного з пікетуючих пістолет з гумовими кулями. Чи має чоловік дозвіл на таку зброю, наразі з'ясовують. Інші наслідки заворушень також зафіксували. Пошкоджені двері, вікна. Ми вносимо єдиний реєстр досудових розслідувань як кримінальне хуліганство. Зараз буде працювати слідчо-оперативна група і будемо встановлювати причини, мотиви, що спонукало. Якщо є потерпілі, є тілесні пошкодження, прошу звертатися в міліцію. Ми дамо скерування для того, щоб людина звернулася або в травмопункт, або в медичний заклад для зняття тілесних пошкоджень. За кілька годин пікетуючі поступово розійшлися.